Ігор Стрілков, він же Гіркін, командир загону бойовиків, що захопив Слов'янськ. Любитель прози, пише вірші і цікавиться історією. Гіркіна добре знають у колах військових реконструкторів, зокрема і в Україні. Тут він був неодноразово на показових боях. Зазвичай він уживається в роль білогвардійця чи радянського кулеметника. Власне, сам колекціонує кулемети, добре на них розуміється і на всіх світлинах позує тільки з цією зброєю. Це в тому житті. У нинішньому це вбивця, терорист та російський диверсант. Один з головних історичних реконструкторів України Олекса Руденко переглядає матеріали останнього інсценованого бою 6 листопада під Києвом. Слов'янський терорист Ігор Гіркін, він же стрілок, міг би бути в цій групі. Утім, на відео, де сотні людей, його знайти важко, та хтось випадково зафіксував його на фото. Ось він. Він завжди представлявся і представляється як кулеметник. Тобто він командував кулеметним розрахунком кулемету «Максим». На відміну від інших учасників з Росії, вони майже нічого не їли, нічого не пили взагалі. І були дуже тихі і небагатослівні. Росіянин, який не п'є, власне, цей незвичний факт бентежить навіть московських сусідів Гіркіна Стрілкова, яких зустріла ТСН. Вони вважають його снобом. Вечірком постійно прогулюється, буває пішком. Нас ругають за те, що десь зборище всяких там алкашей збирається. Заумний очень. Не пропадіть. Да. Скажу, ну хорошо учився, но с ним как-то никто не контактов. На бойових інсценуваннях він ніколи не вдягав німецького мундира чи форми союзників. Винятково російський кулеметник. Попри секретну роботу чи то ГРУшника, чи то бойовика в гарячих точках від Чечні до Югославії, свого хобі Гіркін не приховує. Ось стрілок в образі римського легіонера. Це єдиний випадок, де він зрадив своїй хворобливій відданості Росії. У житті ж він легко і невимушено струмив ножа в спину українцям, з якими сидів у спільних окопах. Ми будемо чекати при от української сторони по обміну цих людей. Але в зраді Гіркін не самотній. Із росіян, які ще в листопаді святкували визволення Києва, фашистську політику Путіна підтримали майже всі. Ось це з історичного форуму Волгограда. Київская хунта начала проводить свою гнилую политику, дискриминируя русскоязычное население, травя его фашистами. А це з московського. Думается, что теперь будут сажать тех, кто воевал с фашизмом и их родственников, и до кучи тех, кто русский или еще какой не украинской нации. 80-90% наших російських колег ми в якості колег і друзів втратили. Масово вважають нас зомбованими бандерівцями. Сам же Гіркін Стрілков не мислить себе без колорадської стрічки, причому носить її літерою В. Так робили лише в імперській Росії, але тоді її давали винятково за заслуги. На кшталт таких, як убивство українського депутата чи катування силовиків. Станіслав Фещенко, Сергій Азаренко. Новини 2+2.